Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Понад 3 тисячі осіб вважають такими, що контактували з хворими на коронавірус на Тернопільщині. Станом на 15-ту годину є 15 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу в області. Про це сьогодні на брифінгу розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, 6 із 15 хворих – це медики. Вони заразилися на похороні в Монастирському районі, як і перші у шпиталені. Більше розповість Діана Ярошенко. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук розповів, де перебувають 15 хворих на коронавірус. На сьогоднішній день є в нас троє людей, які знаходяться в лікарні швидкої допомоги, всі інші. Одна людина знаходиться на самоізоляції в місті Тернополі, і всі інші – це хворі, які жителі Заліщицького і Монастирського району. На сьогоднішній день у нас є 6 медичних працівників, які захворіли. Дехто з них знаходиться на самоізоляції, інші перебувають в Монастирській центральній районній лікарні. Крім цього, в Монастирській районній лікарні є хвора, яка в середній важкий ступінь перебігу захворювання, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Крім цього, в нас є більше як 3 тисяч осіб, які є контактні, які сьогодні є на спостереженні сімейного лікаря. За словами Володимира Богайчука, хворим, які перебувають в медзакладах, проводять симптоматичне лікування. На запитання, скільки є захисних костюмів та масок в Монастирській районній лікарні, Володимир Богайчук відповів так. На сьогоднішній день я телефонував буквально 2 години тому головному лікарю, вона сказала, ми повністю забезпечені зараз костюмами індивідуального захисту. За словами Володимира Богайчука, в Монастирській районній лікарні працює близько 400 осіб. Захисні халати можна використовувати 24 години. Після контакту з хворим на коронавірус медик повинен утилізувати його. За словами Володимира Богайчука, Монастирську районну лікарню зроблять госпіталем для хворих на коронавірус. Там є близько 90 ліжок. Прийнято рішення щодо перепрофілювання Монастирської центральної районної лікарні на госпіталь. І сьогодні там виписані хворі, так, призупинено амбулаторний прийом хворих. Надається допомога і визначено 7 місць, де може бути надаватися кисень. Там є сьогодні 3 дихальних апарати, з них 2, які можуть надавати саме при дихальній недостатності. Крім цього, вже зараз доставлено 2 дихальних апарати додатково для потреби, якщо вона буде, і крім цього, 2 газових кисневих концентратори. Поліцейські області склали 24 адміністративних протоколи за порушення режиму карантину, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, за це штрафують на суму від 17 до 24 тисяч гривень. Також він розповів про контрольно-пропускні пости в Заліщицькому та Монастирському районах. Зараз є 3 пости в Монастирському районі, де було встановлено джерела походження коронавірусу. Значить, це один пост з Монастирського в сторону Підгаєць, другий пост перед Підгайцями, третій пост між селами саме в цій зоні, для того, щоб ми проводили якраз таку роз'яснену роботу. Сьогодні прийняли додаткове рішення виставити декілька додаткових постів з залученням Держспоживслужби, яка буде проводити дезінфекцію транспортних засобів, які будуть пересікати. Начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей розповів, що в міста Заліщики та Монастириську та села Ковалівку і Швейків рятувальники продезінфікували. Вони розпилювали дезрощин на дорогах, в під'їздах будинків та в місцях скупчення людей. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. В лікарнях Тернопільщини є 7 тисяч ліжок. Скільки з них виділять для хворих на коронавірус, поки що невідомо, розповів Володимир Богайчук. У Тернопільській області всього зареєстрували 71 підозру на коронавірус. Про це розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, 265 людей в Тернополі зараз на самоізоляції.
У Монастирській районній лікарні зараз перебувають 5 пацієнтів з коронавірусом. 3 з них в реанімації, у 2 діагноз ще лабораторно не підтвердили, розповіла головна лікарка медзакладу Стефанія Підгірна. 6 медиків, які інфікувалися коронавірусом, перебувають на самоізоляції вдома. За словами Стефанії Підгірної, госпіталізовувати їх поки що не було потреби. Сьогоднішній день є 3 хворих в реанімації і 2 хворих поки що знаходяться на ізоляції для вияснення і підтвердження коронавірусної інфекції, так як вони температурять. Сьогодні взяли посіви, буде до кінця робочого, будуть і ми їх переведемо тоді так званий госпіталь, який ми відкрили для таких хворих, яких буде підтверджена коронавірусна інфекція. На сьогоднішній день до апарату штучної вентиляції легень підключена одна наша медсестра, яка на апараті є 8-й день. Стан важкий. Засоби захисту є в повному об'ємі. На даний момент їх є 50. Масок, рукавиць вистачить на 2 дні, але маємо домовленість, що нам будуть підвозити. Загалом Монастирська райлікарня може прийняти 55 хворих на коронавірус, повідомила Стефанія Підгірна. За її словами, зараз у них є 1 діючий апарат штучної вентиляції легень. Ще 2 мають провести до кінця тижня. Один із них купили за кошти Монастирської міськради, другий – обласного управління охорони здоров'я. У медзакладі зараз не вистачає антибіотиків широкого спектру дії, противірусних препаратів і жарознижуючих, каже головна лікарка. Монастирська районна лікарня також збирає гроші на апарат для штучної вентиляції легень. Про це розповіла головна бухгалтерка Любов Васильєв. За її словами, відкрили 2 рахунки – гривневий та валютний. На цих кадрах ви бачите фейсбук-сторінку лікарні. Там оголошено про збір коштів. Любов Васильєв розповіла, скільки коштів є зараз. На рахунку на сьогоднішній день я маю 369 тисяч 117. І 200 доларів зібрали, але ще долари йдуть з Америки. За словами Любові Васильєв, благодійний рахунок в лікарні був, а валютний вона відкрила 20 березня. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 491 623 людини в 175 країнах світу. Видужали 118 245 людей, померли 22 169 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 74 386 осіб. Там видужали 9 362 людини, померли 7503 людини. В Україні 156 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 5 летальних. 2 летальних в Івано-Франківській, по 1 в Житомирській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Один пацієнт з Чернівців одужав. Його виписали з лікарні, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. По 1 випадку у Вінницькій, Донецькій, Луганській, Херсонській областях, по 2 випадки у Волинській, Дніпропетровській, Черкаській, Львівській областях, 2 випадки, один з них летальний, у Житомирській, 4 в Одеській, 7 у Запорізькій, 15, один з них летальний у Тернопільській, 16, 2 з них летальні в Івано-Франківській, 24 в Київській, найбільше на зараз є 42, один з них летальний та одне одужання у Чернівецькій області та 34 випадки в місті Київ. 4 представників правого сектору Тернопільщини допомагають доставляти медичні засоби в лікарні 3 районів області. Про це розповів керівник обласної громадської організації «Правий сектор» Назар Сарабун. За його словами, обладнання та медичні засоби надає облдержадміністрація. Мали зустріч і розмову з начальником управління охорони здоров'я обласного, так, з Бойчухом Володимиром, і домовилися до того, що все-таки є в нас зараз є тести. Ми домовилися до координації, так, наразі взяли на себе функцію довезення логістичну. Зараз насправді всім нелегко, тому що ніхто не чекав такої ситуації. Логістично зараз будемо на південь області, це Теребовля, Підгайці, Монастириськ, розвозити кисневий концентрат, засоби захисту і, власне, що важливо, тести на коронавірус. По кількості я не можу сказати, тому що вона мені невідома. На кожну область, вони, ну, на кожен район вони розподіляють, як в принципі, у них там по документації. Так, це все-таки строго на якомусь, ну, державному рівні фіксується.
За словами Назара Сарабуна, допомагають під час акції «Спільний фронт. Надійний тил». Вона розпочалася 25 березня та триватиме до завершення карантину. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом в області та в Україні дивіться о 19-й годині.